Сьогодні поговоримо про нарцисів, ні, не про квіти, їх вплив на тих, хто знаходиться з ними поруч. Імовірно, ви не раз чули такі історії або були їх свідками чи навіть учасниками, коли его однієї людини з різних причин спричиняє психологічну травму чи травми іншій або іншим. Недолюблені чи затуркані діти, пригноблена жінка або чоловік, затравлені колеги-працівники і ще багато інших прикладів. І завжди буде людина, яка скаже: це тому, що кривдник, він чи вона, нарцис, усі біди нашого суспільства через них. Зазвичай подібне може сказати людина, яка ознайомилась в інтернеті з купою статей, відео і інших матеріалів про нарцисів, які безумовно у цих матеріалах основа зла. І отут у нас проблема, тому що дуже часто це брехня. Правда і вигадка. Нарциси. Так, одразу, щоб в мене не полетіли помідори чи інші дорогі важкі предмети. Якщо ви зіткнулися з домашнім насильством, різними його проявами, це погано. І це вина передусім кривдника, потім співучасників, далі свідків, які ніяк не втрутились, і насамкінець державних органів, які не відреагували, якщо мали інформацію про аб'юз. Жертва ніколи не винна в насильстві, яке з нею сталося. Але чому ж сказав, що обвинувачення нарцисів в усіх випадках насильства – брехня? Невже рептилоїд Victim Blamer, тобто звинувачує жертву? Ні. Моя претензія дуже проста. Коли ви чуєте в Україні стукіт копит, про кого ви думаєте? Про коня, можливо про корову, козу чи навіть поні? Аж ніяк не про зебру. Правильно? Так от, ті, хто говорить про нарцисів як про надзвичайно масове явище, намагаються запевнити у вас у тому, що ви завжди чуєте зебру. Хоча тут їх можна зустріти лише в зоопарках і деяких природних парках, типу спустошеній росіянами Асканії Новій, наприклад. Нарцисів просто немає стільки у природі, щоб завдати так багато психотравм оточуючим. Чи ви думаєте, вони як супергерой Флеш пересуваються з надсвітловою швидкістю і спричиняють аб'юз 24/7? Люди з нарцисичним розладом особистості не таке розповсюджене явище. У Сполучених Штатах, наприклад, за статистикою, це десь 0,5% від усієї популяції. Максимально можливий відсоток серед усього населення планети – 5%. Дехто з них через свою дуже характерну поведінку швидко стає популярним у жанрі крінж та й в інших сферах. Вони не обов'язково створюють сім'ї, не завжди мають дітей, зближуються з іншими тільки щоб отримати бажане. Часто це похвала, визнання їхніх досягнень, як реальних, так і не дуже. А тепер, якщо ви не в темі, загугліть нарцис, аб'юз і схожі слова. На вас виллються тонни контенту про батьків, партнерів, родичів, колег тощо. Так званих нарцисів, які завдають усім психотравми. Коли розумієш розмах і кількість обговорень, формується враження, що нарцисів просто д**я. Що неначе кожен третій, четвертий у світі – це нарцис. І саме це і є брехнею. Це статистично неможливо. Але чому тоді про це так багато говорять? От ми і підійшли до гарного запитання. Але спочатку треба розібратись, хто такі ці нарциси взагалі, чому багато хто їх боїться. Нарцисизм і психотравми. Це дійсно велика тема, але буду скорочувати як тільки можу. Фактологічна помилка багатьох людей в обговоренні нарцисизму в тому, що вони, по-перше, плутають нарцисизм і нарцисичний розлад особистості, а по-друге, називають нарцисизмом будь-які окремі вияви егоцентризму, егоїзму чи навіть індивідуалізму, які взагалі-то характерні не тільки для нарцисів. Нарцисичний розлад особистості доволі нечастий діагноз, до того ж має високу коморбідність, тобто співіснування з іншими розладами. Проявляється у тому, що особа вважає себе надзвичайно важливою, має базову потребу у захопленні нею, у неї можуть бути відсутня чи знижена емпатія, а інші люди для такої особи – це передусім інструменти для досягнення своїх цілей чи задоволення власних потреб. Це і є той патологічний стан, який більшість клінічних психологів, психіатрів і психотерапевтів вважають, так би мовити, оригінальним нарцисизмом.
Колись нарцисизм вважався частиною можливих акцентуацій, робив про них відео, буде десь в описі. Це коли якісь риси характеру особи якби домінують над іншими, але це все ще норма. Як зазвичай кажуть, характер такий. Саме поняття акцентуацій, до речі, дуже контроверсійне. І з іншого боку, у нас є нарцисизм як сукупність рис характеру, як фокусування людини на собі, на власних потребах, самовпевненість, але він не має такий руйнівний характер для оточуючих і для самої людини, якщо порівнювати з ситуаціями, коли у людини дійсно є нарцисичний розлад. І найголовніше тут, це може змінюватись або видозмінюватись залежно від росту, стагнації чи деградації особистості з плином часу та отримуваним життєвим досвідом, його аналізом. Дуже спрощено. Людина, яка, наприклад, пережила ДТП, після такого досвіду може змінитися. Зміняться риси її характеру. Риси, пов'язані з нарцисизмом, можуть проявлятися менше чи бути менш помітними. Так само на характер впливають, наприклад, інші набуті психічні розлади. Основна помилка – деякі сприймають такий, назвемо його, помірний нарцисизм чи невеликі прояви егоцентризму, як патологічний нарцисизм, і роздуваються з цього вогнище хайпу. Хоча кривдник може бути просто не дуже хорошою людиною, не нарцисом, мудаком, якщо коротко, що вже змінює ситуацію. Бо мотивація дій, способи і сенс події набуття психотравми інший. І навіть розбиратися з нею, можливо, потрібно інакше. Бо можна опинитись у лімбі марних спроб пропрацювання негативного досвіду, коли людина з психотравмою зупиняється на етапі усвідомлення, наприклад, говоріння про свої травми, переживаючи їх знову і знову. Ось так, в принципі, виходять деякі з історій про «ходжу до психотерапевта 5 років, нічого не змінюється». Бо як щось може змінитися, якщо клієнт застряв? Питання, звісно, риторичне. При тому непрофесіонал точно не може сказати про когось, що вона точно нарцис. Бо іноді хапаються за якісь риси, відокремлені одна від одної. Діти, які виросли в багатодітних сім'ях, порівнюючи власний досвід, можуть сказати, що в сім'ях, де є тільки одна дитина, така дитина дуже егоїстична, прямо справжній нарцис. Жінки і чоловіки можуть називати свого партнера із якоюсь залежністю нарцисом, бо той постійно маніпулює і ставить свою потребу випити, чимось закинутись вище за сім'ю і дітей. Людина, яка не має особливих амбіцій, назве так колегу-кар'єриста. О, а скільки всього можна притягнути за вуха, розбираючи інші розлади особистості. Параноя, патологічні ревнощі, контроль сім'ї і близьких і ще багато іншого. Усе це можуть назвати нарцисичними проявами, а людину відповідно нарцисом. Тож, знаєте що? Вони можуть бути як праві, так і ні, одночасно, бо подібні прояви дійсно можуть бути у нарциса, а можуть бути взагалі чимось іншим. І не забувайте про коморбідність. Наприклад, людина може бути нарцисом і мати залежність, але це зовсім не значить, що всі люди з залежностями нарциси. Взагалі, люди з нарцисичним розладом часто це не ті страшні монстри, які тільки й мріють принизити вас і вночі бігають за вами із сокирою, бо їм щось не сподобалось. Хоча вони можуть бути і такими, якщо мають інші виражені негативні риси. Так, це можуть бути і жінки, хоча вони, як відомо, взагалі рідко бігають з сокирами. Вони так само можуть бути у депресивному стані, дуже чутливими до найменшої критики, увесь час дбати про те, що подумають люди, думка яких для них переважно важлива. Такими, що ви ніколи не скажете, що це нарцис, а в цей час людина буде вважати, що все повинно обертатись навколо неї. І поки все буде так, як хоче того умовний нарцис, ви навіть не подумаєте, що це нарцис. Також, наприклад, егоїзм доволі поширена риса, яка притаманна багатьом людям, і якраз його подолання заради інших – ознака персонального росту. І загалом альтруїзм як протилежність егоїзму сприяв утворенню сьогоденного цивілізованого суспільства. А для того, щоб розібратися в тому, з чим ви конкретно зіткнулися, треба мати відповідну освіту і практику. Часто ті, хто це обговорюють, їх не мають. Між іншим, за останні років 10-15 називати практично будь-що в характері проявом нарцисизму стало дуже модно. Популярність нарцисів як антигероїв.
Ми вже зрозуміли, що багато хто використовує слово нарцисизм неправильно, частково чи повністю, не усвідомлюючи, що не він єдиний є причиною проблем у стосунках і взаємовідносинах. До того ж, це стало такою популярною темою, що її свідомо чи несвідомо використовують навіть психологи чи психотерапевти. І ось чому. Перша причина – зручність ярлика. Як завжди, люди люблять спрощувати те, що вони не розуміють, чи те, що потребує багато часу для пояснення. Бо зараз буде дуже неприємний факт із сьогодення. Іноді легше не розбиратися у своїх і чужих помилках у стосунках, а просто вибрати якийсь психологічний або навіть психіатричний термін і все пояснити саме ним, а не розібратися у тому, що відбувалося. Я з цим не згодний. Моя позиція тут ґрунтується на тому, що через таке ставлення найбільше страждають реальні жертви відносин із патологічними нарцисами, бо їх унікальний травматичний досвід розмивається сотнями і тисячами історій, у яких партнер був ким завгодно, але не нарцисом. Але історії про мудаків не такі популярні, як про нарцисів, еге ж? Друга причина – є певна наукова база. Людство давно вивчає нарцисизм як проблему людини, її характер і поведінку. Тому є безліч джерел як наукових, так і не зовсім, які стосуються чи описують це поняття. Про нарцисизм знає багато людей. Тому тим, хто робить про це контент, легко знаходити і підтвердження в аудиторії, і професійну думку на цю тему. Третя причина – епоха негативу. Це прикро, але негатив продається значно краще, ніж позитив. На 50 випадків гарних стосунків буде 10 негативних, і ви будете знати саме про них, а не про позитивні. Бо про позитивне не напишеш статтю «Як розпізнати нарциса». Про це не знімеш хайповий TikTok. А от про негатив десятки і сотні тисяч переглядів, і всі згадають щось схоже зі свого чи чужого життя. Та й порадіти за людину, коли в неї все ок, з різних причин може бути складніше, ніж поспівчувати жертві негативних стосунків. Звісно, про нарцисів люблять розповідати всі, і люди з психологічною чи медичною освітою також. Чому? Тому що це хайпово, це залучає людей до вивчення своєї психіки, загалом до теми психічного здоров'я. Ну і підіймає особистий рейтинг, впізнаваність, знову таки підвищує монетизацію контенту. Такі відео просто обожнюють слухати і погоджуватись. Так, все правильно, і в мене таке було. Контролював, ревнував, пригнічував, підписуюсь. А потім і на сеанс записатися можуть. Звичайно, є й інші причини. І не забувайте, що є жертви стосунків із реальними патологічними нарцисами, яких хоч і не так багато в усій цій історії, але вони є. Люди розповідають свої історії, щоб реально попередити інших, підвищити обізнаність про цю колись невідому тему. Не для хайпу чи грошей, а тому, що вони не хочуть, щоб інші з цим зіткнулися. Чи якщо вже зіткнулися, розуміли, що це. Мали гайд, шпаргалку, як це подолати. До того ж, треба подивитися ще й на специфіку нашого інфопростору. Багато років на нас впливали так звані російські психологи. Вони робили десятки таких відосів про нарцисів. Від відносно адекватного наслідування західного контенту, більш з науковим поглядом, до абсолютної крінжі. І наші здобували нібіру прості знання про психологію з таких відео. Не дивно, що у багатьох викривлене поняття того ж нарцисизму чи інших розладів. І навіть якщо такі відео для декого більшою мірою були щось типу крінж-шоу і вони не сприймали звідти інформацію серйозно. Скажу, що наша пам'ять, на жаль, не завжди так працює. Ви можете запам'ятати якийсь абсурд як факт, якщо чули його кілька разів, навіть від людей, яких ви не сприймаєте як надійне джерело інформації. Будь ласка, обмежуйте себе від таких способів розвантаження психіки. А я вам колись зроблю ґрунтовне відео про пам'ять і те, як вона працює. Висновки. Уже зараз передбачаю, що це відео подивляться значно більше, ніж, наприклад, відео про контузії, розлад адаптації чи алкоголізм, тобто на теми, які є дуже важливими для нашого суспільства і армії. І вище назвав вам причини, чому саме так. Притому подивляться – це неправильне слово, на нього будуть більше клікати, бо на прев'ю буде слово нарцис, яке просто привертає увагу.
Чи погано це? Ну, певно, ні. Моя задача, як її бачив тут і зараз, цим відео дати альтернативу популярному погляду на доволі складну проблему, яка стала мега популярною з доволі специфічних, на мою думку, причин. Моє основне сподівання, що люди, подивившись це відео, почнуть дивитись інші, більш важливі. Тому що, і тут я понию, невже нам дійсно нема про що говорити у сфері психології і соціальних взаємовідносин під час наймасштабнішої війни цього сторіччя, яка відбувається на нашій території? Люди, серйозно, інколи мені здається, що ми живемо в цирку Шапіто, а не в країні, яка бореться за своє існування з багаточисельними підарами. Окей. Щось мене понесло. Загалом, моя вам порада: якщо зіткнулися із домашнім насиллям, звертайтесь до соціальних служб і поліції. Ваш травматичний досвід – це ваш досвід, яким би близьким за описом він не був із досвідом інших. Не цурайтеся просити про допомогу, не бійтесь звертатись до спеціалістів психології і психіатрії. Що ж до нарцисів, їх значно менше, ніж інших, назвемо їх не дуже хороших людей, але про них чомусь говорять менше. Якщо нарциси роблять ті речі, які роблять частково або повністю не усвідомлюючи наслідки своїх дій, бо мають психіатричний діагноз чи вроджені особливості, що їх, звісно, не виправдовує, то є люди, які роблять це повністю розуміючи наслідки своїх дій. Така от іронія. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.